Вітаю вас на каналі «Життя колекціонера». Сьогодні до вашої уваги представляю монету номіналом 2 копійки 2001 року. Монета, яка по каталогу має штамп 1DA. І в даному відео розберемо, чи цінний даний штамп монети, які особливості має монета, охарактеризуємо аверс, реверс, дізнаємося, який штамп утворюється при їх співвідношенні, і вкажу обов'язково, яка ціна даної монети. А розпочнемо ми з того, що 2 копійки 2001 року – це є обігова монета України, яка виготовлялася з нержавіючої сталі на Київському монетному дворі. Що ж до тиражати, він складає 80 мільйонів екземплярів. Якщо звернемо до технічних характеристик, то відзначимо саме такі. Діаметр монети 17,2 мм. Що ж до ваги, вона складає 1,8 грама. Гурт монети уже він є рифленим. Що ж до інших особливостей даного штампа, то я хочу сказати таке, що якщо ми звернемось до каталогу, то побачимо, що 2 копійки 2001 року мають лише один штамп. Це штамп 1DA. Як завжди, визначення штампу ми розпочинаємо з аверса і докладно його характеризуємо. Які ж особливості по аверсу має штамп перший? Ми бачимо, що тризубець випуклий, напис «Україна» знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Що ж до дати, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. З боку дати присутній логотип Київського монетного двору. Всі написи знаходяться на одній площині і розмір зображення він є збільшеним. Що ж до особливостей аверса скажу, що на них можна уваги практично не звертати. Так як в обігу існує лише такий варіант, як ви бачите зараз перед собою, штамп перший. Коли охарактеризували аверс, переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп DA. Як же він визначається і на що нам треба звертати увагу? Щоб визначити в 2 копійках 2001 року штамп DA, ми його характеризуємо таким чином. Ми бачимо, що вінок він великий, шрифт в усіх написах він вузький, в гронах номер 4 та 5 знаходиться по 4 ягоди. Якщо ви дивились попереднє відео, то побачите, що ми розбирали штамп АА і ВА, які зустрічаються у номіналі 2 копійки. То в гроні номер 4 та 5 було по 5 ягід. Тут, як бачимо, їх 4. Це є особливістю штампу ДА. Коли ми визначили по реверсу штамп ДА, то можемо з певністю сказати, що перед нами монета, яка по каталогу ІТК має штамп 1DA. Що ж до реверса, також в обігу інших різновидів немає. Тобто монета існує в такому екземплярі, як ви бачите перед собою. Що ж до цінності монети? У звичайному біговому стані монета коштує 50 копійок на даний час. Інших різновидів і особливостей вона не має. Чому така ціна? Тому що дуже великий тираж, і через те, що тираж є наскільки великим, цінності монета мати ніяк не може. Ви запитаєте, чи є інші монети, які будуть коштувати дорого? Так, є, але вони є пробними. Як їх визначити, я розповім у наступному відео. Якщо вам не зрозуміло, як визначати в 2 копійках 2001 року штамп 1DA, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, а в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України, щоб розуміти, які вони мають особливості, які технічні характеристики монет і які монети існують на даний час в обігові. Тож, всього найкращого!